Це сцена файного зимового містечка. О 16:30 розпочався концерт військового оркестру. Перша композиція – «Щедрик» Миколи Леонтовича. Наш захід називається «Народ і армія єдині». Ми хочемо показати, що в армії служать військовослужбовці, прості, звичайні люди, які вибрали певний фах. І відповідно, ми також маємо певні здібності. І сьогодні ми будемо, так скажемо, знову ж таки виконувати колядки, радіти разом з з містом Тернополем та гостями міста славити народження Ісуса Христа. У військовому оркестрі 20 учасників, серед них Василь Богуцький. Він грає на трубі. Каже, в оркестрі 2,5 роки. Зразу після закінчення училища музичного у Львові я вчився, вирішив зразу піти на військову службу за контрактом. Я так знав, пробив по оркестрах, бачу, в Тернополі є вільна посада, місце. Зразу вирішив, прийшов на прослуховування, прийшов в оркестр. Дуже подобається, це вже наші не перші виступи, ми дуже багато їздимо. І в Франківську область, Чернівці, Хмельниччина, Житомир, по Тернополі багато концертів. Музиканти виконують коляду «Добрий вечір тобі, пане господарю». Серед слухачів – 79-річний тернополянин Василь Гірняк. Застеляйте столи та ще й килимам, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Військовий оркестр виконав 10 коляд. Серед них «Во Вифлеємі», «Бог предвічний», «Бог се рождає», «Нова радість стала». Була в сестрі в гостях, березується там є. Я так йду, кожен рік сюди приходжу. Ну, так, подивитися. Поруч зі сценою файного зимового містечка військові облаштували намет, у якому ознайомили тернополян про службу в артилерійській бригаді. Усі бажаючі, хто може і хоче довідатися більше про тернопільську військову частину, може собі підійти і отримати від календаря на 2020 рік до газети, буклету, а також інформаційних листівок. Власне, це є якраз їхня військова частина, це є інформація про військовослужбовців, які боронять, тому що 44-та бригада – це є один з найпотужніших підрозділів Збройних сил України. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.